Агенти змін залучили понад 130 мільйонів гривень для ТЕР громад Прикарпаття. Проєктно-освітній центр створили викладачі спільно із студентами Прикарпатського національного університету. Інституція забезпечує проєктну діяльність в регіоні. Впродовж 3 років роботи команда виграла більше 10 проєктів. Проєкт був неформальний, і йому вдалося охопити широке коло не тільки людей, але й об'єднаних територіальних громад, які зацікавлені в пошуку інвестицій, зовнішніх інвестицій, використання коштів Європейського Союзу, які спрямовані на децентралізацію і на розвиток місцевих територіальних громад. Ще однією нашою діяльністю це є фактично включення в різні проекти як співрозробники, як співавтори проектів. Помагаємо на етапі супроводу різних проектів розвитку. До діяльності в центрі залучають студентів. Зокрема, тут вони проходять навчальну практику. Андрій Сікан – волонтер агентів змін. Студент взяв участь у створенні кемпінгового містечка Байки-Бойка у Витвицькій громаді. Це зона як культурного, так і активного відпочинку. Містечко містить декілька будиночків і альтанок для туристів. Ми вирішили, що як потрібно досліджувати ці маловідомі місця, в плані досліджувати і історію, в плані фотографії, тобто як доносити туризм, вільніше туристу, що йому обов'язково варто побачити щось для себе нове, і відвідати, і поїхати туди. Нині студенти розробляють туристичні маршрути на Долинщині. Зокрема, маркують гірські стежки. Між тим агенти розробили посібник керівництва з управління проєктами розвитку, виданий на основі попередніх напрацювань команди. Воно, звичайно, не є для таких зовсім початківців, воно вже для тих людей, які, можна сказати, користуються ідеями проєктного менеджменту і хочуть втілити свої проєктні ідеї, але вже знайомі саме з хоча б з якимись трошечки основами. Інтерактивна книга містить QR-коди із відеоуроками. Творці стверджують, посібник стане у нагоді тим, хто цікавиться грантами. Протягом 3 років агенти змін займалися поширенням дослідницьких, соціальних та міжнародних інвестиційних ініціатив. Нині змінотворці беруть участь у розвитку Міжнародного наукового центру «Обсерваторія» на горі Піпіван. Роксолана Бабій, Світозар Савчук. Новини на Вежі.